Тут посвідчення не катять волонтери. Я приїжджаєш, то їжала, кіно смотрела. Потом резко как началось. Ой, ты там. Бабах, не. Окно меня вырвало. Открылось. А потом еще один прилет был. Взрыв, то есть. Ночі о 11 годині приблизно було дві ракети були, от одна не попала, інша попала безпосередньо в наш гуманітарний хаб. От зараз ми намагаємося врятувати будь-яку допомогу, яку можна ще винести, от щоб була можливість видати, дороздати людям. От цей акт є порушенням прав людини. От це безчоловічність, безлюдяність. От таким окупант б'є по масовому скупченню людей, от не жаліючи нікого, ні дітей, ні жінок. От і гуманітарний центр, який функціонував вже понад приблизно рік, вже функціонував. И зараз він вщент зруйнований. Я понимаю, что это, конечно, меньшее зло, которое они нам могли сделать. Мы же дальше должны как-то жить. И клеила, клеила, старуха лазила. Главное, что все жили. Такую беду нам принесли россияне. Бачите? У нас нічого таких хоромів немає, але тим не менше, це наша була защита, наша хата, наша рідна. І оце у нас залишилось. Бачите, що? Зранку отримали дзвіночок, що тут були прильоти вчора, ракети дві прилетіло. Багато будинків пошкоджено, вікна, вон уже працюємо. Кожен день багато роботи, працюємо, вже близько 30 вікон, ще будемо працювати, мабуть, на один день тут. Мама рідна, я це не бачу. Ну, це буде вже останній сюрприз для.